Родина загиблого бійця АТО Богдана Стукала отримала нагороду орден за мужність 3-го ступеня посмертно. Нагадаємо, солдат був родом із села Красна Зборівського району, служив за контрактом сержантом 24-ї окремої механізованої бригади. Нагороду вручив голова обласної державної адміністрації. Я не можу говорити так за нього, бо він то була дуже-дуже добра дитина. Він дуже любив батьків, він цінував їх, він взагалі він був до всіх. Дякую. Ви не забувайте, я не можу без нього.